Благодійний показ МОД відбувся у Львові. З нагоди Міжнародного дня легеневої гіпертензії люди з цим захворюванням взяли участь у дійстві в якості моделей. Географія події сягає цілої України. На подіум вийшли 20 моделей віком від 3 до 66 років. Усіх людей об'єднав образ метелика та синій колір, які стали цьогорічними символами Міжнародного дня легеневої гіпертензії. У Львові відбувся унікальний захід – показ колекції одягу, створеної українськими дизайнерами для людей із захворюванням – легенева гіпертензія. На благодійний вечір завітало багато небайдужих львів'ян, які долучилися до цього дійства. Знаєте, коли є допомога з будь-яких сторін, і коли допомога особливо людям з певними якимись нозологіями, так як в дану хвилину, що вона має бути не просто так, вона має бути такою, яка дозволить в майбутньому допомогти, нехай навіть найменше. Це цілком важлива проблема зараз, яку треба обов'язково вирішувати, допомагати. Суспільство має в першу чергу підтримувати цих людей, дітей. І як можна допомагати такими гарними заходами. Галина в такому дійстві участь приймала вперше. Жінка ніколи б і не могла подумати, що коли-небудь виступатиме у ролі моделі на показі. Мені таке дійство надзвичайно сподобалося. Дуже гарна організація, дуже гарно працювали з нами дизайнери, тому що був підібраний одяг для кожної людини в залежності від віку, в залежності від фігури людини. Організатор заходу задоволена тим, що все пройшло навіть краще, аніж планувалося. Ви знаєте, що набагато ефектніше, набагато краще, ніж я навіть очікувала. Всі моделі щасливі, я плакала від щастя, коли побачила тих діточок, які світяться від щастя. Одразу після показу відбувся аукціон, на якому зібрали кошти для дівчинки, хворої на легеневу гіпертензію. Мар'яна Кізюк потребує трансплантації органокомплексу серця легені. Каріна Бойчук, Віталій Ічишин, «Правда тут».